Таку посилку на фронт захисникам передадуть найближчим часом, розповідає волонтерка Олена Власюк. За її словами, військові зараз потребують ліків від застуди та теплих речей. Хлопець їде з відпустки легковим автомобілем. Ми йому зібрали чаю, кави, печива, трошки крупів і спальники теплі. Ну, такі, це не військові спальники, вони більш такі цивільні, але теплі їм на бліндажі. Зараз військові просять такі речі, які були їм потрібні на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповідає голова громадської організації «Планета волонтерів» Тетяна Калюжна. За її словами, це, зокрема, зимові шини для авто і тепле взуття. Це термо, це фліски теплі, це бушлати, це тепле взуття, зимові спальники, рукавички, само собою, бафи, балаклави теплі, спідня білизна, теплі шкарпетки. Шкарпетки – це взагалі одноразова штука, самі розуміємо, та зняли, викинули. Волонтерка Анастасія Куца показує теплі куртки, які принесли благодійники для військових. Каже, збирають нові та вживані речі темних кольорів без світловідбиваючих елементів. За її словами, речі волонтери передадуть на фронт українським захисникам. Хлопці кажуть, що їм підходять не лише військові, це можуть будь-які теплі, вживані навіть куртки. Актуальні, звісно, це XL, 2XL, малесенькі, вони недоцільні, тому що вони під низом мають ще якийсь одяг. Захисникам передали дві подібних до цієї буржуйки, розповідає Тетяна Калюжна. За її словами, в них також є потреба зараз на передовій. Хлопці просять, роблять тільки з газових балонів, вона виходить довга, і деякі наші підприємці вже продумали настільки їх вдосконалюють, знаєте, що просто не просто буржуйка, а от вони наварюють гаки з боку. Хлопці, коли там вже чайничок посередині, там чи кашка якась зварилася, підігрілася, вони тим часом от з боку на ці гачки повішали взуття підсохло. За словами Тетяни Калюжної, долучатися до допомоги військовим люди стали менше, ніж на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Простіше було на початку. На початку, ви знаєте, нас вся країна акумулювала сили, і ми всі були таким єдиним цільним організмом, який співпрацював подекуди навіть мовчки. На передовій є постійна потреба в сітках, розповідає Тетяна Калюжна. Їх у штабі волонтери також плетуть. На сітки матеріалу у нас вистачає, в принципі, але не вистачає самої основи. Якщо є можливість от, з приводу основи під сітку, або ж хоча б нитка. Нитка для того, щоб сплести ту сітку. Нитка має бути міцна. Тетяна Калюжна каже, зібрані речі військовим передадуть на фронт. Штаб допомоги Збройним силам України працює у будні з 9 до 18. На вихідні тут є черговий волонтер, який приймає допомогу. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.